Юлія Зверичук більшу частину свого життя працювала медсестрою. Цього року вийшла на пенсію. Розповідає, щоб не сидіти вдома, вирішила вступити до університету третього віку. Каже, без комп'ютера зараз ніяк. Я такий щось молодий пенсіонер. Хочу жити в ногу з життям, з молоддю, з дітьми спілкуватися. І записалася на майбутній рік на комп'ютерні технології, хочу підучитися. І побачила, що є ще додаткові різні факультети по мистецтву. І я, якщо буде факультет з бісероплетіння, вишивання бісером, хотіла б ще навчитися. Я вмію в'язати, вишивати хрестиком бабуся навчила, а от бісером не вмію. Зінаїда Підручна пропрацювала 35 років бухгалтером. Цього року вступила на другий курс навчання польської мови. Жінка розповідає, аби розвиватись, спілкуватись та подорожувати, вирішила вивчати мову. Ну, десь до Англії далеко, думаю, може сюди можна під'їхати в Польщу, подивитися, як наші сусіди проживають, як вони там розвиваються. Це цікаво. Тому я записалася іменно на польську мову. Дуже сподобався нам захід по випуску. Повертаєшся туди десь молоді роки і забуваєш, що тобі вже не 16, а 60, а стоїш в випускному платячку і радієш, що у тебе таке дуже така обстановка і тобі на душі весело. Алла Площинська – викладач основ володіння оргтехнікою. Наша ціль – навчити людей, які ще не володіли взагалі комп'ютером, щоб вони могли освоїти і бути такими гідними користувачами, могли абсолютно самостійно користуватися і не напружувати ні дітей, ні внуків, яким, як правило, не вистачає часу або терпіння їх навчити. Що мені дуже ще так от імпонує, що коли от приходять люди, наша ще теж головна задача, щоб вони могли соціально адаптуватися і якось перезнайомитися. І коли приходять спочатку такі, як їжачки, кожен в своїх проблемах, в своїх страхах, зможе, не зможе, кожен зможе. Координатор університету третього віку Марина Куриляк розповідає, що цього року, якщо набереться група, запровадять нові напрямки занять – основи християнської етики, кулінарія та в'язання. Навчальний рік починається, як і у всіх університетах, з вересня місяця. Але доки ми сформуємо розклад та наберемо групи, група має нараховувати 15 осіб, тоді запускається це навчання. А зараз набрано до 300 заяв, тому щодня нові люди приходять, пишуть, долучаються. Обрати можна два напрямки за своїм вибором. Документи для вступу до університету – письмова заява абітурієнта, копія паспорта та копія пенсійного посвідчення, додає Марина Куриляк. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.